В Сумській клініці Святого Пантелеймона відкрився новий центр – серцево-судинних ендоваскулярних реконструктивних технологій. Місце, по суті, унікальне. Принаймні, в області, як кажуть фахівці, нічого подібного. Поєднання висококласних фахівців плюс новітні технології і обладнання. Перша гордість центру – операційний блок. Технологічно тут все вивірено до дрібниць. В операційному блокі дві операційні, тобто операційна, рентгенопераційна з сучасною ангіографічною установкою Infinix Toshiba дає можливість візуалізувати артерії, вени, візуалізувати коронарні артерії розміром 2 мм, збільшуючи їх у 20-кратному розмірі. Тобто величезний 75-дюймовий монітор виводить нам з такою роздільною здатністю, які, в принципі, ну, це останнє покоління ангіографічних систем, які дають нам таку можливість. Мало того, поряд з рентгеноопераційною є операційна відкритого типу, там, в якій знаходиться апарат штучного кровообігу, та де ми робимо гібридні оперативні втручання. Це наша, скажімо так, наша фішка, наша особливість головна. Ми працюємо в команді з судинними хірургами, і це безпосередньо не треба пацієнта вивозити з одного блоку в інший блок, на інший поверх. Все це робиться воєдино. Тобто робиться спочатку ендоваскулярний етап або відкритий етап, далі робиться ендоваскулярний етап. Новизна в тому, що всі наші операції, майже всі наші втручання робляться з невеличких 2-сантиметрових розрізів, або взагалі майже всі втручання робляться через прокол. Операційні працюють 24/7. Бригади у складі серцево-судинного хірурга, інтервенційного кардіолога, судинного хірурга, анестезіолога напоготові зробити операцію будь-якої категорії складності. Оперативні втручання нововідкритого центру клініки Святого Пантелеймона розписані на 2 місяці вперед. Якщо екстрено, вони отримують це надтерміново. Тобто, якщо треба, ми вночі зробимо оперативне лікування. Якщо, скажімо, пацієнт має чекати можливість, це нами вирішується, то пацієнт дочікується своєї черги на операцію. До відкриття серцево-судинного центру готувалися майже 2 роки, ретельно вивчаючи досвід провідних українських і європейських клінік. Майже всі втручання робляться під регіональною або провідниковою анестезією. В нашій команді лікарні Святого Пантелеймона працюють одні з самих кращих фахівців-анестезіологів, які володіють цією методикою, які забезпечують нам повний контроль всіх показників під час операції. Тобто пацієнтка знаходиться в операційній свідомості, слухає класну музику, тобто атмосфера звучання у нас широкоформатні динаміки, які супроводжують акустичний супровід всіх наших операцій. Пацієнтка заспокоєна під час цього втручання, вона спілкується з нашими анестезіологами, і буквально через 1,5-2 години пацієнтка виїжджає з операційної, на наступний день вона виписується додому. Директор клініки Володимир Поцелуєв каже, важливий аспект в рішенні створити цей центр – це щоб мешканці найбільшого району області мали доступ до максимальної кількості послуг. Це дуже зручно, особливо для мешканців Сумського району. Тобто вони приїхали, тут пройшли всі дослідження, які потребують, і безпосередньо вже там кому потрібно операційне втручання або якісь інші там лікувальні процедури. І, мабуть, в цьому, знаєте, щоб все було в одному місці, мабуть, в цьому і є така унікальність цього центру, щоб от і всі фахівці, і тут прийшов, отримав тут всі послуги і вже поїхав додому. Пацієнти новоствореного центру кажуть, перебування тут дуже комфортне, а найголовніше – почувають себе у надійних руках. У Марченка я був на консультації, він відразу сказав, в чому проблема і що треба робити. Він сказав, що я забуду про свої проблеми, тому я з оптимізмом тут знаходжусь і чекаю на операцію. Проблема в мене з ногою, з сосудами. Якщо б не було цього відділення, я б, мабуть, був вже без ноги. А так я на своїх ногах. Дякую лікарям. В центрі говорять, відкриті до співпраці із сімейними лікарями, із вузькими спеціалістами, аби тільки допомогти пацієнтам у і без того непрості часи. Діагностика судин голови та шиї, тобто головного мозку пацієнтів, ті, які мали інсульт, це до нас. Діагностика судин серця, це до нас. Діагностика судин аорти та нижніх кінцівок, це до нас. Діагностика судин верхніх кінцівок, це також до нас. Варикозне розширення підшкірних вен, ультразвукове дослідження, консультації, операції, які пацієнти вже перенесли в інших клініках і мають все одно
одно мають якісь, скажімо так, скарги, якісь там повторні варикозні розширення, це також до нас. Формування артеріовінозних фістул у пацієнта з хронічною нирковою недостатністю. У нас ультра, скажімо так, топовий фахівець та Тимохін Анатолій Олександрович, це, скажімо, в галузі судинної хірургії взагалі, ну, це вершина, скажімо так, айсберга, це, ну, такі глиба знань. Більше інформації і всі контактні дані є на офіційному сайті клініки Святого Пантелеймона або на їх сторінці у Facebook.